У родині Юненків панує святковий настрій. Малеча готує смачний подарунок для голови сім'ї. У нього день народження. Нашого папи сьогодні свято, ми готуємо йому смачний подарунок. Хочемо йому побажати здоров'я, радості, життя. Радості в житті їм вистачає. Сім'я Юненків виховує двох рідних синів та стільки ж прийомних дівчат. Однак тиждень тому їхня сім'я ще збільшилася. Лариса Федорівна разом з чоловіком стали батьками для 5 дітлахів з однієї родини. Тепер всі разом поселилися у новому будинку сімейного типу. Кошти на його придбання дала держава. Меблями та побутовою технікою допомогла міська влада. Дитячий будинок сімейного типу – це не тільки житлове приміщення і обладнання, це є сімейна форма виховання цих дітей. Ми дуже раді за те, що зараз надана така можливість цим дітям не роз'єднуватися і бути разом всім в одній родині. Житло для такої великої сім'ї відповідне. Квартира двоповерхова, понад 380 квадратів, тому місця тут для всіх вистачає. Вони так між собою подружились, що я навіть аж опасаюсь, щоб потім не було протилежного. Зразу дівчата між собою подружилися, разом граються, знайшли спільні інтереси. У кімнаті 13-річної Людмили про колишнє життя нагадує лише медаль за спритність, яку вона отримала у дитячому будинку. Нині дівчина серйозно займається бісероплетінням. Сестрам сплела красиві браслети, дуже багато красивих браслетів сплела мамі, подарувала. Подружкам різні ляльки з бісера дарила. А от Анастасія ще справу до душі не знайшла. Зараз трішки незвично тут жити, тому що сумую за друзями. У службовій квартирі діти мають право жити лише до 18 років або 23, якщо будуть навчатися в закладах освіти. Потім дітей повинні забезпечити житлом за місцем їхнього народження. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, Віка Новини.